Всім Чого? доброго вечора. Ми з пані Анною Іванівною раді дуже вас бачити на нашій ментальній арифметиці для того, щоб ви рахували швидко, правильно і дуже талановито. Ну, в принципі, ви у нас діти талановиті, рахуєте гарно. Сьогодні у нас не знаю, яка нова тема, чи, можливо, ми продовжуємо вивчати інше, але обов'язково буде цікаво, тому вмикайте ваші, будь ласка, камери, щоб ми вас бачили, і будемо починати з вами працювати. Пані Анна, ми готові? Так, всім вечора. Ми закріпимо сьогодні те, що вчили минулого разу. Так? І трошечки підемо далі, якщо ви будете готові. І так, давайте почнемо із розминки. А розминочка так буде у нас сьогодні на тему розряди. Розряди чисел. І так. Хто скаже, будь ласка, число, назвіть, будь ласка, число, яке стоїть після числа 63? Це швидко, це розмінка. Так. Катя Мудра, будь ласка. А це на 10 більше? Ні, на одиничку більше. Наступне число. 64. Так, добре. Яке число стоїть перед числом 52? Марго? 51. Так, бачите, швидко, добре. Це включалочка. Ми включаємо або переключаємо нашу голову. Яке число стоїть після 50? Кирюша? 51. Так. Яке число стоїть перед числом 40? Анфіса? 39. 39. Добре. Тепер давайте назвемо числа сусіди. Так? Сусідів у нас завжди два. Ті, хто стоїть перед і після. І так. Назвіть сусідів числа 52. Костя ручку тримає. Костя, будь ласка. П'ятдесят один і 53. Добре. Правильно. Назвіть, будь ласка, сусідів числа 68. Діма Фріш, будь ласка. 67 та 69. Правильно. І останнє. Назвіть, будь ласка, сусідів числа 100. Катя Мудра, будь ласка. 99 та 101. Так, умнічки, правильно. Це була розминочка. Коли я сказала наступне число, да, і число перед ним відрізнялось на одиничку. Так? На одиничку. Наступне число, так, і наступне завдання. І так. Порахуйте, слухайте уважно, порахуйте, будь ласка, назви чисел в прямому порядку, тобто в прямому від меншого до найбільшого, так? Назвіть числа другого десятку. Хто пригадає, що таке Анфіса, ручка. Будь ласка. Другого десятку? так? 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Так, а тепер думай, ти назвала числа з двома десятками, так? В якому є вже два десятки. А тепер думаємо так. Від одного до десяти. Це є числа першого десятку. Десятку. Першого десятку. Я поставлю римську циферку один. А далі пішло 11. Тобто ми почали вже збирати одинички до другого десятку.
і другий десяток у нас закінчується 20. Тобто ми ці одинички збирали і дозбирали до 20. Це є числа другого десятку. Угу. Запам'ятайте це. Я називала третього, да? Так. О, молодець. Це потрібно запам'ятати, тому що це начебто і дрібниці, так? Але дуже часто хто помиляється. Так. Покажіть нам, будь ласочка, малюночок табличку. Так, наші футболочки відображають число двозначне. Давайте зупинимось так і повторимо ще раз десятки і одинички. Розряди. І так, жовта футболочка. Так? Я прошу, щоб ви назвали саме число, а потім сказали, скільки в числі десятків і одиничок. Марк, будь ласка, ти першу ручку тримав. Добре. Чотири. Ага. Ні-ні-ні. Назви, будь ласка, число на футболку. 47. Відняти. Ні-ні, чотири. Ні-ні-ні. Дивись, 47. Це чотири десятки і... Сім одиниць. Умнічка. Так, далі. Далі Катя Мудра. Будь ласка, Катюш. Так, 62 – це 60, це 2 одиниці. Так, умнічка. Далі. Наступна в нас Віка тримає ручку. Віпусь, будь ласка. Це 7 десяток і 5 одиниць. Так, 75, так? 7 десятків, 5 одиниць. Чудово. Далі. Діма Фріш, будь ласка. Покажи, ми бачимо тільки твою руку. Опусти трішки нижче камеру, бо ми бачили твою руку, а тепер чубчика твого бачимо. О, супер, а тепер тебе бачимо. Дякую. 56 – це 5 десятків і 6 одиниць. Умнічка. Так, другий стовпчик. Марго, будь ласка. 80 – це 8 десятків та 0 одиниць. Молодчинка. Так. Кирюша Морозов. 9 – це 9 десятків і 0 одиниць. І 0. Ти ж сказав 9. Значить, скільки одиничок? 9 одиничок. 9 одиничок. Добре. А далі дивіться навпаки. У нас написано 3 десятки, 4 одинички. Що мало бути на футболці? Яке число? Анфіса, будь ласка. 34. Добре. І останнє, подивіться, будь ласка. І останнє у нас Даніель, будь ласка. Якому 10 десятків? 10. Ні. 10, це було б 10 одиниць. А тут 10 десятків. Що ж це за таке? Нам хтось допоможе. Костя, допомагай, будь ласка, нам. Це число 100. Це 100, правильно. В числі 100 10 одиничок. Вибачте, 10 десятків. Так? А скільки одиниць було б всього? Матвій, будь ласка. Скільки всього одиничок в числі 100? Я зараз не про циферку. Я зараз Матвій. Всього про кількість одиниць. Так, Матвій. От якщо нам подарували 100 цукерок. Так, скільки Діма Фріш нам допоможе. 100 це... Всього це скільки одиничок? 100 це... 10 десятків і 0 одиниць. Так, це ми кажемо про цифри.
А тепер, можливо, я вас трошки заплутала. Так, це є 10 десятків, правильно. А якщо ми розмовляємо і говоримо про число 100, як тільки про одиниці. Якщо нам подарували коробку цукерок, і ми знаємо, що в коробці 100 цукерок, скільки цукерок там подарували? Якщо давайте ще допомогу Марка попросимо. Марк, скільки тобі цукерок подарували? Скільки мені цукерок подарували? Мені 100, а це просто 100. 100! Правильно! Тобто ми можемо сказати, що це 10 десятків або 100 одиничок, якщо розглядати окремо. Так, добре. Молодці. Тепер ми приділили час розрядам, так, тому що це дуже і дуже важливо. Так, скажіть, будь ласка, чи видно вам запитання і завдання? Махніть головою, якщо видно. Так, добре. Придумай і запиши числа, що мають цифру. Давайте по два. І так, придумай число, яке мають цифру 3 в розряді десятків. Будь ласка, два числа, де цифра 3 в розряді десятків. Будь ласочка. Катя Мудра, будь ласка. А тут тільки 3, все, так? Щоб 3 була в розряді десятків. А одинички придумай сама. 30 десятків та 5 одиниць. Тобто число? 35. Так, добре. Наступний. Так само. Там, Костя, де число, будь ласка. Три ряди десятків. Три десятки і дві одиниці. Тобто число? Ні, називайте число. 32, так? 32. Добре. Наступне. Назвіть число, в якому цифра 0 буде в розряді одиниць. Анфіса, будь ласка. 50. Добре. Так, і ще хтось? Кирюша Морозов. 90. 90. Добре. Так. Назвіть число, в якому цифра 5 буде в розряді одиниць. Марк, будь ласка. Марк. Добре. 10 і я придумаю зараз число ще 0. Ні, сонечко, дивись, щоб 5 була в розряді одиниць. Ага, то я хотів десяток, десяточки. То я хотів як там 55. Умнічка, молодець. Так, і ще хтось одну? Одне число, де 5 буде в розряді одинички. Так, буде Оля і Коля, будь ласка. Я Коля, я. 58. Сонечко, не спіши, що 5 було в розряді одиничок. 85. Правильно. Я перепутала. Да, я так і зрозуміла. Це добре. Так, і останнє. Назвіть, будь ласка, число, де цифра 0 буде в розряді десятків. Діма Фріш, будь ласка. Як це можливо? Це буде, наприклад, 40. Якщо я напишу 40, то в розряді десятків в мене буде 4. Ой, ні. Не підходить. Що ж робить? Кості попросить про допомогу. Костя, давай допомагай. Повна це буде число, якщо в розряді. А, я зрозумів. Це як 50.
Да, ну, пусть буде це 54. Якщо 54, то в розряді десятків 5, а в нас має бути 0. Здаєтесь? Ні, не здається. Анжіта, будь ласка. Я побував. То може бути 100. Правильно, молодчинка. Для того, щоб десятки в нас стали нулем, цифра, це значить, що ми автоматично перейшли на сотні. Тому що як число може починатись із нуля? Це є неможливо. Умнічки, молодці. Так, давайте на цьому розряди ми закінчимо. Так, і давайте попрактикуємось. Так, попрактикуємось в знаннях, так, не дарма ми тільки що повторювали. І так, зразу я покажу, да, почну із двох способів додавання. Почнемо із простого. І так, наприклад, 13 додати 5. До якої цифри я додаю 5? До одиниці або до трійки? Кирил? До одинички. А тепер думаємо. П'ятірочка одна, значить це одиничка. Давайте я поставлю букавку. Яскравіше. Одиничка. А в числі 13 ми тільки що розбирали. Циферка 1 – це десяточок. Ні. Додаємо п'ятірку до трійки. І виходить, яке число? Якщо 3 додати 5 буде... Костя, кажи. 3 додати 5 буде 8. Значить, 13 додати 5 буде... 18. 18. Тобто не дарма ми повторювали розряди. Так, давайте ще. Давайте візьмемо 25 додати 4. Хто хоче? Бажаючих багато. Давайте Оля і Коля, будь ласка. Коля хоче. Давай, Коля. 29. Умнічка. Да, 5 додали до 4. Так, 29. Умнічки. Переходимо на наступний рівень. Давайте додамо двозначні числа. 25 додати 23. Так, Анфіса, будь ласка. 48. 48. Так, добре. Чому 48? Тому що ми бачимо, що десятки з десятками, а одинички з одиничками. Так, давайте ще один. 33 додати 12. Даніель, будь ласка. 45, молодчинка. Аж самому сподобалось, що в тебе вийшло, так? Молодець. Так, давайте з мінусом. Давайте з мінусом. Так. 38. Давайте відняти 5. Почнемо із легкого. Діма Фріш, будь ласка. 38 мінус 5 дорівнює 3.
8 мінус 5 буде 3, значить 38 мінус 5 – 33. Так, добре. Давайте іще один легенький, а потім переходимо на наступний рівень. 49 відняти 25. Костя, будь ласка. 49 відняти 25 буде 24. 24. Так. А що ж робити? Якщо, дивіться, якщо у нас буде, наприклад, 47 відняти 28. Дивлячись на одинички, так? Від 7 відняти 8 не можна. Що робити? Позичити у 40 до 7 один десяток. Умнічка, правильно. Є такий спосіб, так? Він підходить. Наш курс називається ментальна арифметика, так, але ну, не всім йдуть рахівниці, які називаються абакус, не всім. Але метод дуже схожий, тому давайте цим методом, ой, щось у мене маркери. Я... О, 47 відняти 28. Mm-hmm. І тоді буде точно видно, да, одинички і десятки. Правильно сказав Діма. Ми позичаємо. Я не Діма. Вибач, Костя. Вибач, Костя. Так, дивись. Позичаємо, правильно ти сказав. Так. Тут уже три десятки, а тут прийшло... 17. Тільки... Прийшло 10 одиничок і стало 17. Так. 17 відняти 8 буде... 17 відняти 8 буде 9. Молодець. І тут уже не 4, а 3. А 3 відняти 2 буде 1. Умнічка. Давайте спробуємо іще. 81 відняти 47. Віолета, будь ласка. 1 відняти 7. Не можемо. Так? Шість. Беремо. Вісімки. Забираємо один десяточок. Так? Тут уже сім. А сюди прийшло десять десятків. Дивись, ми можемо написати одинадцять, або можемо написати собі плюс десять. Сімнадцять. Дивись, 10 плюс 1, 11 мінус 7. 11 мінус 7. 16, ні, 6, мама, 6. 6. 11 мінус 7. 11 мінус 1, 10. І 10 мінус 6, 4. І тут уже дивись, у нас не, сі, не 8, а 7. Да, бо ми одиничку забрали. 7 відняти 4 буде 3. 3. Тобто 34. Добре. Давайте трошки ускладнимо, і ви побачите, що цей самий принцип працює і на трьохзначних числах також. І потім на чотирьохзначних і більше. Візьмемо сотні. І так, давайте візьмемо 123 мінус. Давайте зробимо 25. Анфіса, будь ласка. Буде 100 мінус 25, 90,
8. 98, умничка. А ти порахувала як? Ти розклала 25 або отак в стовпчик? Просто взяла і порахувала. Молодець. Це є просто два принципи. Один принцип – стовпчик, а другий – розкласти число. Я його теж сьогодні покажу зараз. І так, якщо в стовпчик 3 відняти 5 не можемо, беремо одиничку. Так, тут у нас 13, а тут залишилось 1. 13 мінус 5. 8. Тут у нас 1. 1 мінус 2 знов не можемо. І знову забираємо одиничку. 11 мінус 2 буде 9. А сотні в нас уже немає. Добре. А тепер дивіться. Уявимо, що ми з вами в магазині. Так? І нам потрібно швиденько порахувати, скільки нам потрібно решти. І в нас немає зошиту, і немає ручки. Тут є інший спосіб. От я думаю, що тільки що так і порахували. Дивіться, візьмемо той самий приклад. То 23 мінус 25. Дивіться, 23, значить і ми віднімемо спочатку 23. І скільки в нас ще залишиться? Якщо було 25, а 23 ми забрали. Так, Костя показує мені циферку 2. Тобто 123 відняти 23. Залишається. Катя, мудра допомагає. Так. 9 додати 3. Ні-ні-ні, дивись, ми розписали число 25, і в нас вийшло. Як 123 мінус 23 і ще мінус 2. Так, 123 мінус 23 це в нас 100, і відняти 20 у нас 98. О. Молодці. Коли ми стоїмо в магазині, так, і нам потрібно швидко порахувати, то нам підходить другий спосіб – розкладання числа на частинки. Костічка, ти гарний хлопчик і дуже смішно кривляєшся. Так. Добре, давайте іще, але спробуємо ось цим способом. Розкладемо число. Візьмемо число трошки менше, але я хочу, щоб ви спробували. І так. 81 мінус 27. Марко, будь ласка. Добре, зараз я просчитаю. 8, щось не видно екранчика, а тільки з вас, спікер. А на дошці тобі не видно? Да, видно, вже видно. Ага. Так, добре. 8 відняти 2 дорівнює 6. Десятки ти можеш порахувати, а від одинички відняти 7 дорівнює 6. Дорівнює... Ні, сонечко. Дивись, якщо ти стоїш в магазині, так? І ти заплатив 81 гривню, так. А тут заплатити 27. Щоб порахувати решту, дивись, у нас одна одиничка. Угу. Значить, ми спочатку віднімемо 21. Угу. Одиничку, як і тут. Дивись, було 27. Ми розклали на 21 і 6. Для чого ми це робимо? Виходить кругле число. 81 мінус 21. Скільки буде? 8 додати, 8 відняти 2 дорівнює 6. А 1 відняти 1 дорівнює 0. Правильно. 60.
І нам залишилось відняти 6. 60 відняти 6. 60 відняти 6. Рівня 66. Відняти, давайте, сонечко. Давайте Костя допоможе. Давайте. Костя, будь ласка. Молодчинка. Зараз 60 мінус 6 буде 54. Так, 54. Добре. Так, скажіть, будь ласка, а чи можна тільки два числа додавати і віднімати? Чи можна таким способом 3 і більше? Всі ствердно махають голівкою. Більше. Так, добре. Я вам зараз пропоную. Так, я це завдання знайшла трошечки пізніше. Так, зараз, секундочку. Пропоную вам трошечки ускладнити. Якщо я буду бачити, що більшість не, ну, більшості важко, тоді я попрошу виключити. Добре? І так, додавання і віднімання 3 цифрових. Тобто, як ми тільки що по розрядах. І так, включіть нам, будь ласка, останнє відео. Ні-ні-ні, відео. Там я знайшла, угу, в Ютубі відео. І так, додавання і віднімання 3 цифрових чисел на основі нумерації. Так, хто хоче? Тільки швидше, тому що або на паузу там доведеться нажимати. І так, 408 мінус 1. Коля і Оля, хто з вас хоче відповісти? 407, синя Лего. Так, правильно. Далі. Наступне. 400 додати 2. Даніел, будь ласка. 402. 402. Так, наступне. Вісімсот 35 відняти 300. Анфіса, будь ласка. Уважно дивіться сотні. 835 мінус 300, 535. 535, добре. Далі. 956 відняти 900. Костя, да, будь ласка. 956 відняти 900 буде 56. Так, умнічка, сотні забрали. Далі. 670 додати 230. Так, Ірюша Морозова, будь ласка. Так, тут уважно. Де? 900. Дев'ятсот. Все, молодець. Наступне. 374 відняти 70. Катя Мудра, будь ласка. Так. 374 відняти 70 на 304. 304. Умнічка. Так, і ще хто хоче? Давайте, щоб кожен хоча б по одному разу відповів. Не бійтесь. Так, 374, о, 600 відняти 80. Оля, будь ласка. Буде. П'ятсот 20. Умнічка. Так, далі. Бачите, вже складніше пішло.
899 додати 1. Мак, давай спробуєш. 800 додати 1 рівні 80-90. 900, так? Ти просто ще таке число не вмієш вимовляти. Це добре. Так, давайте іще, давайте два приклади. 400 мінус 1. Даніел, будь ласка. 399. Правильно. І давайте останній, хто ще не відповідав. Так. Коля і Оля. 894 відняти 4. Он хотів сказати 890. Правильно. Молодці. Добре. Справились. Так. Справились. Так, добре. Ну, ви великі умнічки. Так, а додавання і віднімання ви тепер аси, так, мастаки. Давайте тепер трошечки переключимось на множення. А що ж таке множення? І як воно пов'язано із додаванням? Костя піднімає ручку. Ти щось хочеш сказати? Я хочу сказати, що таке множення. Давай. От, наприклад, як 4 помножити на 2. Це як 4 плюс 4. Тобто, давайте візьмемо із множення на 2, так? Наприклад, 4 помножити на 2, це є 4 плюс 4. Додати 2 четвірки. І якщо ми вміємо рахувати, так, то це в нас 8, так? Да. Це табличне множення. Так само у нас іде принцип позатабличного множення. Давайте візьмемо 11 помножити на 2. Навіть не знаючи табличку множення, да? Це є 11 додане 2 рази. Скільки? Матвій, будь ласка. 22. Так, бачите? А давайте візьмемо більше число. Давайте візьмемо 23 помножити на 2. Вміючи додавати по розрядах, табличка множення на 2, для нас це дуже легко. Віка, будь ласка. То буде 46. 46, так. А скажіть, будь ласка, а з сотнями цей принцип працює? Якщо я візьму 100 помножити на 2, тобто 100 плюс 100. Коля, ми тебе слухаємо. Я не Коля. Ой, добре. Костя, вибач, будь ласка. 100 помножити на 2 буде 200. Звісно. Тобто бачимо, що цей принцип працює. Давайте проекспериментуємо. Деякі в нас ще з тисячами не працювали, але давайте. Якщо працює з одиницями, з десятками і сотнями, давайте спробуємо із тисячами. Якщо ми візьмемо 2 тисячі помножити на 2, тобто це 2 тисячі плюс 2 тисячі. Анфіса, будь ласка. 4 тисячі. 4 тисячі. Як бачимо, цей принцип працює і з маленькими числами, і з великими. Так? Як ви думаєте, якщо ми те ж саме зробимо із мільйонами, цей принцип буде працювати? Махніть головою, якщо так. Так, правильно. Тому, вміючи рахувати, так, і додавати по розрядам, ми з вами справимось із табличкою множення. Так, давайте спробуємо
Так, і ще секундочку. Так, тепер я спробую не розписувати. І так, 8 помножити на 2. Матвій, будь ласка. 16. 16. Так. Тепер візьмемо десятки. Давайте візьмемо 80 помножити на 2. Катя, мудра, будь ласка. Так. 80 помножити на 2 – це в нас. Так. 160. 160. То, тому що 80 плюс 80, так? Ну, давайте пограємося із ноликами. 800 помножити на 2. Діма Фріш. Якщо ми знаємо, що це сотня. 800 на 2. А, ти щось смачненьке жуєш. Кирюша Морозов, будь ласка, допомагай. 800 помножити на 2 дорівнює 16 сотень. Тобто 1600. І так далі. Правда? Ви великі-великі розумнічки. Бачите, ми сьогодні з вами побачили, що і множення так само залежить від уміння додавати за розрядами. Так? Тому, хто ще не знає табличку множення, вивчимо. Хто знає, ще раз переконалися, що це дуже легко. Так? Потім будемо іще ускладнювати. Також є принципи усного рахунку і множення, і ділення. Так, будемо потрошку захоплювати. І ви молодці в мене. Умнічки! Гарного всім вечора! Пані Анна, у нас Вікторія ручку тримає, певно, щось хоче нам сказати. Віка, ми тебе слухаємо. А ми ще будемо вчити ділення? Звичайно, але ми сьогодні більше уваги приділили додаванню. Так? Множення виходить саме із додавання. Тому сьогодні в нас множення, так, з додаванням. Наступного разу ми торкнемось теми ділення. Все, і ще питання є? Так, питання... Ні, Матвія ще рука піднята. Матвій, ми тебе слухаємо. Я хотіла сказати, я переходжу в 4 клас і знаю повністю табличку множення. Молодець. Так, звичайно, ти знаєш. Матвій. Ой, Марк, перепрошую. Я переходжу в 2 клас, бо я вже попрацював першому, а переходжу в 2. Так, Марк. Тебе табличка множення чекає. Марк, але дивлячись на те, на які заняття ти у нас ходиш, повір мені, не всі діти навіть в 3-4 класі так гарно працюють. Ліля, тебе піднята ручка. Я думала, що ти вже в 3-му, Марк. Не так, чую, де? Сонечко. Ліля, не чую. Щось з мікрофончиком. Можливо, закрила. Ліль, не чуємо тебе, на жаль. Не чуємо. Напиши, будь ласка, в коментар до цього заняття, тому що певно, що з мікрофончиком. Ми тебе, сонечко, не чуємо. Пані Анна, вам дуже дякуємо за заняття. Всім теж дякую. До побачення. Гарного всім вечора і до наступних ефірів. Ви наші такі розумашки. До побачення.